Як вчити історію, просто дивлячись на пісок, знають у Японії. Там триває щорічна виставка піщаних скульптур. Чим цього разу здивували митці, розкажуть наші кореспонденти. Містити Сполучені Штати в одну кімнату. У японському місті Тоторі проходить 10-та щорічна виставка піщаних фігур, присвячена історії. Щороку для майстрування скульптур у музеї обирають іншу країну. Цьогоріч – Сполучені Штати. Із сипучого матеріалу митці відтворили гору Рашмор, статую Свободи, голівудські пагорби, зірок шоу-бізу, політиків і, звісно, нинішнього президента Дональда Трампа. Я не фанатка Трампа, тому ця скульптура мені цілком байдужа, але мене дуже потішила решта експонатів. Деталі та майстерність скульпторів просто заворожують. В ангарі, де розмістили незвичайні скульптури, знайдеш ще не всіх людей-легенд, якими пишається Америка. Щоб створити всю цю красу, 19 митців з різних країн світу працювали 2 тижні. Загалом на фігури пішло 3 тисячі тонн піску. Від самого початку історії Сполучених Штатів, з часів громадянської війни та прийняття Декларації Незалежності і аж до цієї піщаної скульптури нинішнього президента США, ми зображаємо весь хід подій. І минуле, сьогодення стають однією сторінкою історії. Через ці піщані скульптури я можу ближче пізнати історію Сполучених Штатів. Вони неймовірні. Я не можу повірити, що їх згодом зруйнують. Помилуватися майстерністю скульпторів із піску ще часу вдосталь. Музей піщаних фігур буде відкритий до січня наступного року. Взимку 2018-го нинішні експонати приберуть і почнуть розробляти план нової виставки. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер.